Два дні у Тернополі триває ярмарок вакансій «Профдей». 28-29 квітня в Українському домі «Перемога». Керівники тернопільських підприємств шукали нових працівників. Яких спеціалістів нині найбільше потребують роботодавці, знає Світлана Лазорик. Вибір професії – один з найвідповідальніших моментів у житті кожної людини. Адже від правильного рішення залежить подальше життя. В умовах ринкової економіки, коли право на працю реалізується не через соціальні гарантії, а через особисту ініціативу, проблема зайнятості молоді набуває особливої гостроти. І на допомогу в такій ситуації приходить ярмарок вакансій. 28 квітня роботодавці підбирали працівників зі сфери інформаційних технологій, а це програмістів, маркетологів, інтернет-маркетологів, системних адміністраторів. А 29 квітня – спеціалістів ресторанного бізнесу та торгівлі. Тут представлені компанії, які займаються виробництвом та продажем програмного забезпечення, або інтернет-провайдери, які займаються підключенням до інтернету. Окрім того, в нас є організації, які можуть взагалі допомогти молоді пройти різні стажування, пройти профорієнтацію або знайти роботу в інших сферах. Специфіка заходу є в тому, що він спеціалізований, ми орієнтуємося саме на IT-фахівців, і сьогодні в процесі ярмарку буде дуже багато тренінгів і по стратегії пошуку роботи від Олени Дейнек, і від Віктора Мацекура про те, як бути професіоналом у своїй справі, і також презентації від громадських організацій, можливостей стажувань для студентів та випускників. Ринок праці Тернопільщини перенасичений юристами, економістами, педагогами і медичними працівниками. Тому знайти роботу за цими спеціальностями вкрай важко. А от робітничі професії і досі затребувані, каже фахівець з питань зайнятості відділу взаємодії з роботодавцями Марія Калаш. Найзатребуваніше є це продавці, швачки, зараз дуже багато є, це ресторанного бізнесу, це бармени, кухарі, офіціанти. Також є і IT-технології, це системні програмісти потребують. І, бажано, роботодавці хочуть, щоб вони такі були чуть-чуть підготовленіше, більше, ніж наші навчальні заклади такі пропонують. Вони там більше вибирають вже з таких. Також є такі робітничі професії. Ярмарок вакансій – це унікальна можливість для молоді зробити свій перший крок у кар'єрі, познайомитися з бізнесом, отримати досвід роботи. Деякі студенти такою нагодою вже скористалися. Ось таку IT-спеціальність, щоб можна було втілити свої задумки в життя. Я ще вчуся, я в ТНЕО вчуся поки що. Ти вже наперед вчишся? То я наперед знаю. Переглянула більше як торговельний представник, тому що вона мені більше імпонує, вона мені просто підходить як людині. Поки що я подала заявку, тому що я вчуся, мені ще вчитися 2 місяці, то я ще, але так, шукаю на майбутнє.